Вражаючі стрибки з трамплінів та неймовірні сальто в Буковелі відбувся чемпіонат України з фристайлу в дисципліні лижна акробатика. Показати свої вміння в такому виді спорту в Карпати завітали понад півсотні учасників з різних міст. Дорослі юнаки та юніори виконували акробатичні трюки на висоті третього поверху. Для цього на гірськолижному курорті спеціально облаштували траси та трампліни. Тренери з фристайлу кажуть, їх рівень повністю відповідає міжнародним стандартам. Многие ребята, практически большая часть, прыгали двойные сальто. То есть это за последние 5-7 лет, наверное, впервые. То есть предыдущие все чемпионаты Украины, то есть не позволял склон, ну, под уровень спортсменов, то есть прыгали только по одному сальто. В этом сезоне, то есть все выросло, то есть ребята подросли, склон, конечно, тоже все сделали идеально. Поэтому, то есть все это позволило ребятам прыгать двойные сальто, что очень радует. Свою майстерність на змаганнях проявив юрімпійський чемпіон Олександр Абраменко. Каже, приїхав не для того, щоб здобути чергову медаль. Своїм прикладом хоче надихнути спортсменів, щоб ті росли до такого рівня, який тепер показує він. І дає поради, з чого варто починати. В першу чергу, звісно ж, дуже важлива лижна підготовка, тому що склон приземления 37 градусов. После элемента надо приземлиться и еще безопасно уехать с этого склона. Вестибулярный аппарат надо развивать. Это прыжки на батуте, гимнастика, акробатика. То есть человек должен быть обкрученный. И тогда можно приступать к тренировкам в акробатике. Чемпіонат з фристайлу в Буковелі відбувається вже третій рік поспіль. Головний суддя змагань Оксана Ткачук зазначає, Україна має яким пишатися, адже всі учасники показують хороші результати в лижній акробатиці. У нас є перспективні хлопці, які вже, можна сказати, наступають на п'ятки Абраменко Олександру, і це дуже приємно. Можна відзначити от сьогодні і Кипнюка Олександра, і Котовського Дмитра. Вони нас сьогодні теж порадували подвійними стрибками, досить успішно і в приземленні, і в формі. Ми маємо велику надію, що ці хлопці будуть гідною представляти в майбутньому нашу державу. А от серед дівчат, кажуть судді, варто відзначити Новосад Анастасію. Дівчина після дворічної перерви зуміла вибороти першість серед спортсменок. До речі, за підсумками чемпіонату тренери обиратимуть спортсменів до збірної України з фристайлу.